Виїзний день депутата проблемними об'єктами нині влаштували обласні обранці громади. Спершу делегації демонструють зовнішній вигляд Волинської філармонії, який давно просить оновлення. Потім – зала, де репетирує Волинський народний хор. 70 людей тут проводять зведені репетиції. Зверніть увагу на ці колони, які заборонені в таких речах, але в нас іншого виходу немає. Тому що танцювати при таких речах заборонено. Але ми це вже робимо 30 років. Сергій Єфіменко також показує та розповідає депутатам, якою митці бачать філармонію після реконструкції. Мав би бути і прес-центр, і конференц-зал. І фуршетний зал, бо з цього теж не буває, завжди приходять якісь делегації, якесь має бути кафе, має бути студія звукозапису нормальна, бо це ж філармонія. Само собою має бути маленький зал, камерний. А це, безумовно, вартуватиме не одну сотню мільйонів гривень. Та наразі найгостріше питання – де проводити репетиції. Ось, до прикладу, тут займається камерний оркестр «Кантабіле». Тісна кімната ледь вмістила трохи більше десятка депутатів та журналістів. А зазвичай, каже художній керівник оркестру Товій Рівець, сюди приходить близько 30 членів колективу. Візьміть Рівно. Шикарне приміщення, шикарний концертний зал, шикарне приміщення. В Житомирі ми не раз були, в Хмельницьку, в Тернополі та в багатьох містах. Єдиний колектив, єдина філармонія в Україні, яка не має концертного залу, це наша філармонія. Над планом розвитку та фінансування обласної філармонії повинні працювати депутати усіх рівнів – народні, обласні, а надто міські. Адже, каже обранець громади Володимир Бондар, будівля знаходиться у самому центрі Луцька і виглядає, м'яко кажучи, не надто іміджево. Наше головне завдання – визначитись з пріоритетами обласної ради. Якщо ми визначимося, що сьогодні філармонія є в пріоритеті, що ми повинні вкладати туди кошти, то треба залучити всі джерела. Наприклад, вже запитували на рахунок того, які зробити в області, от яка найбільша проблема в області, що можна було б зробити, такі робиться 25 зірок по Україні. Ну, начебто, вивчається ситуація. Але ми дали не один перелік, ми дали там декілька, так, яких об'єктів варто було б найближчим часом зробити для Волині. Серед важливих неодмінно повинна бути і обласна філармонія, адже волинські колективи пропагують населенню як нашої держави, так і зарубіжжя найкращі зразки української, класичної, народної та світової музичної спадщини. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.